Вітаю вас на ютуб-каналі «Український свідок». Мене звати Тетяна Демух. Зараз ми в дорозі і їдемо на дуже нетипову зустріч до колумбійців. Лише уявіть, у 2026 році саме вони найбільший іноземний контингент у Збройних силах України. Це близько 7 тисяч бійців, майже 40% від усіх іноземців. Звучить вражаюче, правда? Але головне питання, яке ми веземо із собою – чому? Що змушує цих людей залишити свою теплу, далеку Колумбію, пролетіти півсвіту і кинутися в пекло нашої війни? Що це? Пошук адреналіну, солідарність чи все-таки гроші? З вас вподобайка, коментар, а з мене відповіді на всі ці питання. Спілкуватимемось ми з бійцями окремого штурмового полку. Вони вже брали участь в боях, дехто отримав поранення. Наш діалог буде нелегким, як і загалом вся їхня комунікація в українській армії. Адже розуміють вони тільки іспанську, знають лише декілька українських слів. А ви українську от прям взагалі ні? Ні? Не пішло? Давайте ще раз. Bueno, en fin, el entrenamiento que tuve fue alrededor de... Не працює. Не працює. Так. Y si acaso no sea así, solo cumplir la misión. ¡Слава Україні! Думаю, через телефон спілкуватися буде важко, але ми спробуємо. Перше моє питання буде про тебе. Як загалом ти вирішив потрапити в Україну і чому? Creo que será difícil comunicarnos por teléfono, pero lo intentaremos. Mi primera pregunta es sobre usted. ¿Cómo decidió venir a Ucrania y por qué? Рішення приїхати сюди, в Україну, було трохи складним. Багато з нас його приймали, розуміючи умови та ризики, з якими ми стикатимемося. Насправді, до того, як поїхати в Україну, я не мав жодного уявлення, яким буде моє життя. Перед приїздом в Україну був довгий процес, коли я у 2024 році вирішив спочатку поїхати в Дубай. Я довго чекав поїздки в Дубай, 6 місяців, але не вийшло. Потім я почав процес, щоб приїхати в Україну з іноземним легіоном, який зайняв близько 2 місяців. І мене теж не прийняли. Потім, дивлячись TikTok, я побачив багато хлопців, які розповідали, що вони в Україні, що вони переживають цей досвід. Саме тоді я приєднався до першої бригади, з якою проходив процес зарахування. Мені дуже подобається військова справа. У Колумбії я 5 років був військовим, професійним солдатом, але звільнився через речі, які відбуваються в армії Колумбії, про які я не можу говорити. І я ухвалив рішення приїхати і приєднатися сюди до української армії, тому що мені подобається камуфляж. 2, 3, 4, 5, 6. Чим ти займався до війни в Україні? До приїзду в Україну я працював у Колумбії приватним охоронцем, працював в університеті. Було багато речей, які попри це підштовхнули мене прийняти рішення приєднатися до України. У мене був дуже важкий момент у житті. Я втратив рідних. З 15 років я завжди був незалежним, був один, боровся за себе. І настав момент, коли у мене вже нічого не було, були тільки проблеми. І я шукав вихід і сказав, я спробую щось інше. Можливо, тут, у Колумбії, не моє майбутнє. І я вирішив поїхати в Україну. Marica, ¿y ese fusil qué? Papi, mira, que va salto da resultado, ¿no? La mejor. Marica. А фактично ми можемо казати, що ви потрапили сюди через відео в Тіктоці? Окей. Да. Да? Да. Розкажіть, що було на тому відео. Це відео викликало в мене бажання дізнатися, що криється за цією рекламою. Мені довелося зареєструватися на сайті
і я скористався цією можливістю. Адже живучи в Колумбії, не так просто знайти гроші на таку подорож до України. Я хотів би продовжити свою військову кар'єру в Колумбії. Я не зміг, і я побачив можливість продовжувати робити те, що мені подобається тут, в Україні. Це було однією з причин, які мотивували мене приїхати сюди. Які б у вас були очікування щодо України і що б побачили, коли вже сюди потрапили? Pues cuando dijeron que Ну, коли сказали, що ми їдемо в країну, де йде війна, я думав, що все буде трохи складніше, що ми будемо проїжджати через багато спустошених міст. І спочатку так, ми трохи це побачили, бо, наприклад, коли я вперше приїхав в Україну, першими містами, де я був, були Запоріжжя та Покровськ. І це були міста, які на той час були закриті, було мало машин, мало людей на вулицях, здавалося, що немає торгівлі. Через деякий час, не знаю, чи це було через роботу, через постійну боротьбу солдатів, я побачив інше обличчя України. Я побачив міста, які не зупиняються, які, навіть перебуваючи під загрозою атак, Тут, у цій країні, я побачив багато несправедливості з боку Росії, яка взагалі не поважає права інших людей, дітей, неповнолітніх, старших людей, дідусів, бабусь, і для мене це дуже несправедливо. У Колумбії теж дуже багато несправедливості, бо партизани часто забирають дітей, 15-річних, 13-річних. Мені було шкода, і водночас я не плакав, бо я чоловік, вже звик до цього, жити з цим. Питання про мотивацію колумбійців воювати за Україну у мене виникло, коли я взялася досліджувати цю тему. Близько року тому мій колега Олексій Куцук якраз перед своєю мобілізацією почав знімати матеріал про колумбійців з батальйону «Карпатська Січ». Але не завершив матеріал і долучився до війська, тож далі уривки з його інтерв'ю. Чому ви тут? Una pregunta, la primera, que sea más difícil. Я тут, в Україні, бо мені здається, що це необхідна діяльність. Бо мені здається, що це дуже несправедливо, що відбувається в цій країні. Я відчувала, що я потрібна тут як лікар. Я була військовослужбовцем у Колумбії. І коли почула, що в Україні потрібні медики-колумбійці, які працюватимуть саме з колумбійцями, зрозуміла, що мова сильно спростить роботу. Я тут і через економічні проблеми, мені потрібно покращити життя своєї сім'ї та дітей, але переважно я тут, аби допомогти Україні. Я ніколи не бачила такої маленької країни, але такої великої серцем. Колумбія – держава на північному заході Південної Америки. Єдина на континенті, що омивається відразу двома океанами – Тихим та Атлантичним. За площею вона майже вдвічі більша за Україну. Понад 1 мільйон 140 тисяч квадратних кілометрів проти наших 603 тисяч. Населення Колумбії нині близько 52 мільйони людей. Коли говориш слово «Колумбія», попкультура підкидає нам голлівудські штампи про Пабло Ескобара та небезпечні наркокартелі. Але це лише тінь минулого. Сучасна Колумбія – це четверта за потужністю економіка Латинської Америки, це головний експортер смарагдів у світі, основу експорту складають нафта та вугілля. І саме з такої контрастної далекої країни наші герої їдуть, здавалося, пекло, але при цьому всі як один нею захоплюються. Коли ти дізнався про таку далеку від тебе країну, яка знаходиться на геть іншому континенті і не найближчому, як Україна, і що ти перше почув про Україну? Lo más popular de Ucrania son las mujeres. Найкраще в Україні – це жінки. Вигляд жінок на світовому рівні, та це дуже гарні жінки. А взагалі я працював 7 років поліцейським у Колумбії, був в різних спеціальних групах поліції. Також був в Іраку, в Афганістані. В мене був знайомий колумбієць, який воював в Карпатській Січі і запросив мене в Україну. Але я наразі не знаю, що з ним. Скоріше всього, він загинув, ми не підтримуємо зв'язок. А згодом і я сам сів на літак, дістався Іспанії, потім Польщі і потрапив в Карпатську Січ. Бо ми, колумбійці, шукаємо кращого життя. Бо в моїй рідній країні немає достойної роботи, і там важко виживати, тому всі колумбійці приїжджають заробляти. Але вони приїжджають на нашу сторону,
тобто на сторону України. Хоча, звісно, є можливість поїхати воювати в Росію. Ми обираємо свободу, тобто Україну. Ми відчуваємо себе тут вільними людьми, не так, як в Колумбії, тому що там політика зовсім інша, там все не так. І багато хто хоче лишитись тут, для того, щоб жити тут. Багато хто хоче громадянства України. Нам потрібен статус учасника бойових дій. Я хочу бути українцем. Бо з статусом учасника бойових дій простіше значно отримати громадянство. Я зв'язалась з батальйоном «Карпатська Січ». Там відповіли, що всі колумбійці з інтерв'ю наразі розірвали контракт. Про їхню подальшу долю нічого не відомо. І це цікаво, тому що я прослухала годинні розмови. І мотивація воювати у них була. І на словах така ж сильна, як і у колумбійців, з якими спілкувалась я. Наразі загальної, офіційної, розгорнутої статистики щодо точної кількості іноземних добровольців, які покинули Україну після участі в бойових діях, немає. Яка операція або момент на фронті для вас був найскладніший емоційно? Prácticamente fue la última misión que tuve. Це була остання місія. Fue un momento muy... Вона була однією з найважчих, під час якої я втратив більшість своїх товаришів. Те, що залишило найбільший слід у певні моменти, можливо, було не відчуття ударів дронів зверху, які падали мені за спину, по боках, а те, що у мене був напарник, з яким я разом ходив за продуктами, за водою, за речами, які були нам потрібні на позиції. У нас була однакова зміна на варті, але ми були в різних бліндажах. Одна з найважчих ситуацій – це лягати спати і прокидатися, розуміючи, що людина, яка ділила з тобою досвід, яка ризикувала з тобою, проходячи від 6 до 7 кілометрів, щоб принести продукти на позицію, що ти прокидаєшся, а наступного дня його немає. Моє перше завдання було 13 лютого 2026 року. Про що я думав? Багато думав про свою родину, в першу чергу, тому що якщо я заходив на позицію, я не знав, чи повернуся, тому що у нас завжди є... у нас військових завжди є така приказка. Ми заходимо, але не знаємо, чи повернемося. І, важко, бо це була моя перша місія, і Мавік, дрон, граната мене поранили. Це було дуже важко, тому що це сталося приблизно 14 лютого, приблизно о 8 ранку. Спочатку впав я, потім впав мій напарник, і це було якесь божевілля. У той момент я сказав: все, ось тут мені кінець. І мій інший товариш також впав. У нього влучив, у напарника Мавік також зліва, тут і тут. Нас було двоє, і це було дуже важко для нас, тому що це була наша перша місія, коли інші наші товариші вже просувалися вперед, а ми йшли на підтримку. І в цей момент я відчув смерть близько, але я також дуже міцно тримався за Бога, молився, дуже просив мого Бога, щоб він мене витягнув. Було дуже важко через ситуацію з виходом і евакуацією, через ці дрони, через артилерію. Я провів там день, ніч і півдня. Наступного дня нас витягли. 15 лютого об 11 ранку прибула бронемашина, я вийшов, мене забрали. Згадаєте про ваш перший бойовий вихід? Як це було? Що найбільше тоді налякало, приміром? Sí, aún recuerdo la primera experiencia que tuve, pues... Так, я досі пам'ятаю свій перший досвід. Отже, коли я тільки приїхав сюди, я закінчив навчання, як і всі, і вийшов на свою першу бойову позицію. Першим переляком, скажімо так, або першим досвідом була атака дрона та артилерії. Вони впали дуже близько до нас, дуже близько. І це перша реакція, яку ти маєш, перший звук, який ти чуєш, прибувши на поле бою. Але з часом до цього звикаєш. Можна задати питання про зарплатню? Ви її отримуєте в гривнях, на українські карточки, і якщо можна запитати, скільки? Наразі зарплата, яку отримували, це практично 190 тисяч гривень. Виплати здійснюються на картки, що для мене не є невіглаством чи чимось таким. Це те, що означає, що ми не найманці, тому що у нас такі ж самі рахунки, на які отримують зарплату українські солдати. Тут ми всі рівні, тут ми заробляємо однаково, як колумбійці, так і українці, бразильці, перуанці. На що витрачаєте зараз кошти? Це велика для вас сума? Я відкладаю.
Новий проект, який у мене зараз є, це купити будинок тут, в Україні. Якщо все складеться добре, мені дозволять купити будинок, щоб я міг тут облаштуватися. Сото, давай, кажи, скільки колумбійці за нас лайко поставлять? Привіт. Мільйон? Все добре, amigo. Давай. Welcome to Ukraine. Колумбійський. Плюс. Плюс. Війна коли закінчиться? Скоро? Не сьогодні-завтра, да? Да. Да? По-любому. Якщо 1 10 000 буде лайків, війна закінчиться. Разу, да? Да. Мова це одна з проблем, бачу, для вас, для мене, загалом для комунікації. Як ви спілкуєтесь зі своїми побратимами? Чи всі розуміють вашу мову? І як спілкуєтесь з тими, хто розуміє тільки українську або російську? De hecho, desde que llegué a Ucrania siempre he convivido con ucranianos. Власне, з часу приїзду в Україну я жив разом з українцями більшість часу. Більшість часу у помешканні, на безпечній квартирі, де я був, нас було 6 українців і я. Єдиним колумбійцем був я. І хочеш не хочеш, мені довелося трохи вчитися від них, щоб мати змогу з ними спілкуватися. Зокрема, був один, який казав мені, щоб ми намагалися спілкуватися без перекладача, намагалися розуміти одне одного потроху. Здебільшого цей батальйон працює з колумбійцями чи перуанцями. На той момент ми добре ладнали з українцями, але працювали окремо від них, щоб ми могли самі себе розуміти. Але також ми іноді тренувалися разом з українцями, і ми з ними добре ладнали. Ми завжди були згуртовані, і у нас не було конфліктів з українцями, ні в нас із перуанцями, ні в перуанців із колумбійцями. Ми завжди були згуртованими. Які знаєте українські слова? Дай Боже. ¿Qué palabras ucranianas conoces? Es muy buenos días, dobre den, dobre rano, bulaska, yakuyo, palabras un poco más fuertes que spil 10, los números, Odin, 2, 3, 4, 0, 5, 6, 11, 13, 12 yakuyo, 12 TV Glulu, 12 TV Glulu, Mai Karaleva, básicas en izquierda, derecha, liva, prava, priamo, nasat, sluja, razzia, carta, saras, dag, shotan, en fin. Ви називали слова зізнання в коханні. Чи знайшли ви, можливо, собі тут українку? Se puede decir que sí. Можна сказати, що так. Ми в процесі. А як ви спілкуєтеся з нею? Як ви розумієте один одного? Більшість комунікації відбувається через переклад, чат, через WhatsApp, як от зараз із тобою. Сорі. Не пішло. Не працює. Бачите? Які гарні українські слова. Не пішло і не працює. Спочатку спілкування почалося через перекладач, через WhatsApp, через чат. Намагаємося спілкуватися через WhatsApp. Вона мені пише українською, я перекладаю тексти. Перекладач багато пропускає, я намагаюся виправляти, коли зовсім не зрозуміло. Ми переходимо на англійську. Я пишу текст англійською, і вона відповідає. Nos comunicamos en inglés, les escribo textos en inglés y ella me responde. А ви вже бачились вживу з нею? Так. Так? Да. Мені було не так важко, бо я трохи розумію українську. Важке для мене те, що я не вмію добре висловлювати слова, але я розумію більшу частину того, що мені кажуть. Тобто плануєте створити україно-колумбійську сім'ю і жити в Україні? Ви зрозуміли, що я сказала?
Так, я бачу. Es Будете decir, читати? planeas formar una familia ucraniano-colombiana y vivir en Ucrania. Окей, да. Ок, Кажіть. так, все може змінитися. Життя – це рулетка. Життя робить багато обертів, і я думаю, що мені не варто поспішати. У мене було багато гіркого досвіду, і я хочу робити це спокійно. He tenido muchas experiencias amargas y quiero llevar esto con calma. Pues, si me dan la oportunidad. Ну, якщо мені дадуть можливість, я б хотів залишитися в Україні. Для мене це дуже красива країна, чудова. Міста, де я був, мені здалися хорошими, культура. Не те, щоб я говорив погано про свою країну чи щось таке, але культура моєї країни та тутешня дуже відрізняються. Тут дотримуються правил дорожнього руху. Якщо я залишу свій телефон там, він там і буде, нормально. Натомість у Колумбії рівень небезпеки дуже поганий, дуже суворий. Треба весь час дивитися, щоб тебе не пограбували чи щось таке. Тут ні. Рівень комфорту тут, в Україні, дуже хороший. Навіть автомобіль, який у Колумбії коштує від 70 до 80 мільйонів песо, тут я можу придбати за 5-4 мільйони песо хороше авто з тих, що цінуються в Колумбії. Що для вас ще було важчим в адаптації в Україні? Diría que un poco la comida, Я б сказав, що трохи в моєму випадку найважчим для адаптації в Україні була їжа, але це те, що я швидко подолав. Давай. Тому що мені подобається відкривати кулінарну культуру різних країн. En Ucrania, pues sería un poco la comida, pero ¿Qué fue lo que me impresionó? Ну, коли нам дякую, обіймають нас. І для мене це щось особливе. Відчуваєш гордість. І ставлення тут з боку українців, вони дуже добре ставляться до колумбійців, як і до перуанців. От тут, де я знаходжуся в селі, коли ми виходимо за покупками. І, для мене це дуже добре. Я почуваюся добре, спокійно. Нещодавно наш міністр оборони Михайло Федоров заявляв, що будуть долучати до війни в Україну більше іноземців. Як ви загалом до цього відноситесь? dice que extranjeros no solamente hay colombianos, se sabe que viene. Колумбійці знають, що сюди приїжджають люди з Латинської Америки, з інших країн, наприклад, французи, бразильці, перуанці, колумбійці. Це як і скрізь, бо насправді є багато країн, де не заробляють таку високу зарплату, яку платять тут, і багато хто приїжджає, але через місяць повертається назад. Їм не сподобається, бо вони зіткнуться з реальністю того, що це дійсно війна. Багато хто скаже, що не варто ризикувати життям заради того, що вони зароблять, тоді як будуть інші, які продовжать боротися заради грошей. Тобто це особисті рішення, які кожен приймає, і я не маю права нікого засуджувати. У моєму випадку я просто хочу продовжувати своє життя і намагатися насолоджуватися ним якомога більше. Як я вже казав, це новий початок для мене. Якщо буде можливість, то мені тут було б дуже добре. Нещодавно бачила новину, що президент Колумбії підписав закон проти найманців. Як ви загалом до цього відноситесь? Не мерценарій, я солдат український. Я чоловік український, не мерценарій. Да, розумію? Я не є найманцем, я український солдат. Так? Розумієш? Я не там у Колумбії, я не з Колумбії. Я отут в Україні, я з України. Я працюю для солдатів України. Ви вже себе ідентифікуєте як повністю українець уже? Це класно. Ми починали цей матеріал з питання, що приводить колумбійців в Україну. Гроші, контракт чи пошук адреналіну. Що насправді стає тим переломним моментом, коли чужа війна стає своєю? Напишіть у коментарях, як ви ставитесь до іноземних добровольців у лавах ЗСУ. Фінал цієї історії найкраще видно тут, у серці Києва, на Майдані Незалежності. Серед тисяч синьо-жовтих стягів у цьому морі пам'яті все частіше можна побачити прапори Колумбії. І якими б не були їхні початкові мотиви, дивлячись на ці імена, розумієш одне – ці хлопці і дівчата залишили свій дім, пролетіли півсвіту і заплатили найвищу ціну. Вони віддали своє життя за те, щоб ми зберегли свою незалежність.
Дякую.